Це відділ розрахунків населенням комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Микола Горшков прийшов, аби дізнатися, яка у нього заборгованість за тепло та гарячу воду. Він заборгував 2 тисячі гривень. Ми просто не спроможні заплатити, бо в мене пенсія 2500, а в жінки 1400 було з чимось. Коли були субсидії, а не монетизація цих грошей, то ми платили десь до 1000, 800, 900. Навіть 700 платили. Заборгованість вийшла, тому що ми більше, ніж 20% не можемо платити. Просто не можемо, бо жити треба ще. Інженер-контролер відділу збуту Валентина Штик підрахувала, скільки доведеться заплатити чоловікові після нарахування пені. Якщо приблизно людина має 2 тисячі боргу, якщо вона своєчасно не заплатила ту суму, то їй десь до, якщо брати в середньому 30 днів в місяць, то десь буде до 60 гривень в місяць їй нараховувати. Ну а за рік, відповідно, за 12 місяців десь буде 720 гривень нараховане пеня. Це тільки на 2 тисячі. Якщо більше, відповідно, буде більше. Я прийшов, щоб реструктуризувати повністю борг, і щоб я його погасив вчасно, як положено, як ми згідно договору. І щоб не було ніякої пені. Це центральне відділення поштового зв'язку на вулиці Чорновола, 4. Тернополянка Галина Красновська оплатила за комунальні послуги. Каже, намагається не допускати заборгованості. Бо як не заплачу місяць, я з боргу не вилізу. Запровадження пені Галина Красновська коментує так. Люди не мають і так чим платити. Якщо буде пеня, то буде ще гірше. То буде ще гірше. Для кого вони ту пеню роблять? Ну, я маю можливість заплатити, як маю. Син допомагає, дочка допомагає і платимо. А хто не має нікого? Якщо вона має 2 тисячі боргу, чим вона ту пеню сплатити? Для тих багачів ту пеню давати чим побільше, ну не для бідних пенсіонерів. Чи збільшилася кількість тернополян, які оплачують борги за комунальні послуги, ми запитали в оператора центрального поштового відділення Оксани Град. Розрахунки залишаються на такому самому рівні. Вони ще, напевно, не всі ознайомлені з цією інформацією. Начальник фінансово-бухгалтерського відділу міського управління житлово-комунального господарства Надія Кравець розповідає, як нараховуватимуть пеню. Закон України вступив в силу, але для того, щоб нараховувати пені мешканцям, необхідно заключити договори з надавачами послуг. В даних договорах буде вказано і нарахування пені, і буде вказано ціна і так далі, всі умови. Якщо дані умови не виконуються мешканцями після 1 травня 2019 року, тоді буде проводитися нарахування пені. Нарахування буде проводитися тільки з нових нарахувань, тобто тих, які буде проводитися з 1 травня 2019 року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.